Раніше у вулицю Коцки, що в мікрорайоні Росвигово-Сади у Мукачеві, можна було заїхати з двох боків. Та 2 роки тому кінцеву земельну ділянку по вулиці Кукульника викупили і звели тут будівлю, тим самим зробивши дорогу тупиковою для в'їзду автомобільним транспортом, зокрема. Тоді ця новина обурила більшість жителів вулиці Коцки, адже що швидкі, що пожежній службі при надзвичайній ситуації вкрай важко буде заїхати на потрібну територію. Нема ніякого в'їзду. Навіть АВЕ до нас, якщо їде АВЕ, то їде так, заднім ходом. Ми зверталися, ми писали заяву міському голові, і була комісія, навіть з Ужгорода була комісія, і питання не вирішилося. Казали нам, що це воно, в принципі, не мішає, і це буде як архітектурна прикраса вулиці. І пожежна може заїхати сусідньою вулицею, ви не переживайте, це нормально. Пройшло небагато часу, і тут, як тут, чергові сусідські чвари. Зараз вже скоріше міжусобиці, між господарями двох приватних будинків. Так, за словами Наталії Путюк, мешканки 3-го будинку по вулиці Коцки, її сусіди, що проживають за адресою Кукульника 8, намагаються привласнити шматок землі комунального значення і звести тут огорожу. Свої слова підкріплює жінка відповідним документом, в якому йдеться про межі та види власності. Обурена господарка розповідає, вчора сусіди вирили на цій ділянці рів, заблокувавши тим самим в'їзд у її власний двір. Ну що хочуть? Хочуть мати парканець, щоб ми не мали в'їзду. Бачите, перекопали. Ну, вони нам просто перекрили, і ми не маємо взагалі в'їзду до будинку. Ми не можемо потрапити у свій будинок. Підстав у них нема, документів у них нема. Отаке йде самовільне захоплення землі. І чому влада 2 роки не реагує? Так. Напередодні сім'я Путюк викликала представників муніципальної інспекції, аби розібратися у рововому інциденті. Правоохоронні органи наклали на причетних штраф у розмірі 350 гривень. Жінка додає, що в Україні маленькі штрафи, а тому боїться, що така адміністративна відповідальність ніяк не повпливає на діяльність опонентів. Так, вони приїжджають, вони ніби реагують, але будівництво, ну, бачите, факт на лице. Представниця іншої сторони сусідського непорозуміння розмовляти з нами на камеру відмовилася, але зазначила, що це територія приватна, документів на руках немає у зв'язку з карантинними обмеженнями, але після їх закінчення отримає з міськради. Ми ж просимо уповноважених органів звернути увагу на цю ситуацію, розібратися, чия ж це земля, і вирішити її відповідно до законодавства України.